Друзі, всім привіт! З вами Artidox. І це 8-ма частина по створенню RPG гри на Unreal Engine 5. В попередньому уроці ми з вами зробили ось такий чудовий курсор, коли клацаєш на землю. Він схожий як в доті. І коли кастуєш магію, то з'являється такий самий, але червоний. Також дивіться, у нас для кожного скіла є своя анімація. Зараз вона махає рукою, потім, коли блискавка, вона б'є ногою в землю, ось так. І на третьому скілі ось так в сторони розводить руками. Геймери бідкаються, програмісти розводять руками. В цьому уроці я хочу показати, як переключати скіли мишкою. Також зробимо полосочку така, коли кастуєш магію, то вона біжить. І коли добігає до кінця, тоді ти знаєш, що ти можеш переключити скіл і запустити новий скіл. І зробимо підказки. Коли наводиш мишку на скіл, там буде іконка, назва і якась інформація про цей скіл, що він дає і що він означає. Для початку давайте зробимо переключення скілів мишкою на панельки. Перейдемо в папку HUD і відкриємо наш віджит WBP Main HUD. Тут у нас 4 іконки для 4 скілів. Нам треба перейти в Graph. Так, тут у нас є вже якісь функції, які ми створювали. І треба буде створити окрему функцію, ось тут зліва функції, і додаємо нову функцію. Підпишемо Change Active Skill. Тут буде вхідне значення. Ось тут в інпутах додаємо значення, напишемо індекс. Тип integer. Значить, тут нам треба буде дістати контролер. Правою кнопкою пишу get player controller. Ми беремо контролер 0. Це нульовий контролер, це той контролер, яким зараз грає гравець. Звідси ми беремо, пишемо cast to bp controller 2. Ось так. Потім звідси з controller 2 ми дістаємо get follow character. Це той персонаж, яким управляє цей контролер. І в цього персонажа дістаємо функцію set active skill. Звідси кидаємо сюди, а індекс кидаємо сюди. Так, перша функція готова. Компілюємо. Так, ну у нас тут бранчі видають ворнінги, але це не страшно. Це не страшно. Можна там викрутитись, можна трошки по-іншому зробити, але суті це не міняє. Якщо воно працює, то нехай собі працює. Переходимо назад в дизайнер. Знаходимо наші іконки, беремо першу іконку, Image Skill 1. І справа в налаштуваннях опускаємося, шукаємо івенти, On Mouse Button Down. Відкриваємо меню Bind і створюємо Create Binding. Так, ось ми створили функцію. Ця функція з'являється в нашому віджиті WBP Main HUD. Ось вона. Наша перша функція Change Active Skill і друга при натисканні на іконку. Return нода. До неї повинен бути вихід ось такий. В return value треба буде прописати handled. Ось так. Для чого цей handled? Коли, дивіться, ми натискаємо на іконку, зараз ніякі дії не обробляються, і персонаж біжить в ту сторону, куди ми натиснули. Тобто він начебто іконки не бачить. Коли вставляєш таку функцію handled на вихід в return ноду, то тоді якби ці всі нажаття перехватуються системою, так? І він вже буде сприймати, що там дійсно є кнопка і не буде бігти в ту сторону. Так, з Mouse Event дістаємо із Mouse Button Down. І тут треба буде вибрати ліву кнопку. Я нажимаю на клавіатуру, потім ось так лівою кнопкою. Він буде дізнаватись, чи ми нажали ліву кнопку, конкретно ліву кнопку. Потім Branch, зажимаю клавішу B, клацаю лівою кнопкою. Звідси з'єдную сюди. Тут нам треба буде додати Sequence. Нажимаю S, лівою кнопкою Sequence. З цієї ноди витягуємо Sequence, так. З нульової ноди
на branch, а з першої на return. Тобто у нас спочатку виконається ось ця лінія, так, тут функції. І потім, коли все закінчиться, то вийде із return ноди. І потім з цього бранча ми витягуємо функцію change active skill. І так як у нас кнопка 0, точніше перший skill, то ми задаємо індекс 0. А в наступних кнопках ми будемо задавати 1, 2 і 3. Давайте так, ми можемо це все скопіювати. Ctrl-C. Вибрати іншу кнопку. Так, давайте перейдемо в дизайнер. Беремо іншу іконку. Створюємо bind. Так, цю ноду удаляємо і вставляємо Ctrl-V. З'єднуємо ось так. Mouse Event сюди з'єднуємо. І тут в індекс пишемо 1. Переходимо знову в дизайнер. Беремо другу іконку. On mouse button down. Create binding. Так, це удаляємо. Вставляємо ще раз. Звідси сюди, з Mouse Event сюди на вхід. А тут вставляємо двійку. Не забудьте поміняти цифри. Знову дизайнер, четвертий скіл. Так, і обов'язково не забудьте прописати індекс третій. На четвертій кнопці третій, на третій другий, на другій перший і на першій нульовий. Ну що ж, давайте спробуємо скомпілювати і запустити. Так, дивіться, все переключається. Чудово. І отак персонаж не біжить в цю сторону, так? Тому що ми зробили одну функцію, там додали handlet. Але якщо я натисну два рази, тобто дабл-клік, то він біжить, бачите, в цю сторону. Щоб цього не було, треба додати функцію. Ось тут в нашому WebApp main HUD, в graph, знаходимо функції override і шукаємо mouse button double-click. Так, от ми створили цю функцію. Тут також є return нода, і з неї витягуємо і також зробимо handlet. Тут ніяких івентів не треба, просто компілюємо і перевіримо. Ось тепер дабл-клік не спрацьовує, тобто персонаж не біжить нікуди. Ліва кнопка переключається і кастує. Окей, йдемо далі. Далі давайте займемось полосочкою Cast Bar. Значить, от у нас є Canvas Panel, на цю Canvas Panel перетягуємо Progress Bar. Ось так. Перейменуємо його Progress Bar Cast Spell. Так, ось він з'явився зліва зверху, перетягую його в центр. І зробимо йому прив'язку до центру знизу. Вирівнювання. Так. Зараз я так зроблю сюди. Вирівнювання. Давайте скинемо position x 0 по y 0. Розмір 500 на 10. Потім вирівнювання alignment 0,5 по x і 1 по y. І тепер ще по y position мінус 120, мінус 200. Ну, десь так, щоб було над кнопками. Можна там мінус 250. В общем, підбирайте значення, так? В прогрес бара є таке значення, як проценти. Тобто від 0 до 1 у нас заповнюється шкала. Також тут є налаштування зліва направо, справа наліво. Бачите, можна і так зробити. Можна from center, ось так по центру буде. Ну і тут різні варіанти, можете покласти, подивитись. Я виберу зліва направо. Так, далі, дивіться, Fill Color and Opacity, можна колір вибрати. Ну, цікаво, якщо 10 вписати, буде яскравіший. Ну, да, буде яскравіший. Але толку з цього небагато. Значить, вибираємо колір, який вам подобається. Окей.
Visibility я поставлю або Hidden, або Collapsed. В принципі, тут різниці немає. Він буде скритий, а тільки коли починається кастування скіла, тоді він з'являється, отак от заповнюється і потім зникає. Так, все, в принципі, тут компілюємо і переходимо в BP Character. Тут у персонажа шукаємо вільне місце і створимо кастомну функцію, кастомний event. Add custom event, пропишемо update progress bar. Навіть знаєте, що не progress bar, а update cast bar. Ну, щоб було зрозуміло. Тут додамо один input, це буде float, і підпишемо %. Тут ми дістаємо із наших змінних main_hood, get, звідси дістаємо get progress bar cast spell, ставимо visibility, set visibility, visible. Ще треба перевірити, що main_hood у нас is valid. Якщо він валідний, якщо інвалідний, то нічого не треба робити. Так, is valid, якщо він існує, цей main_hood, то ми ставимо progress bar visibility і задаємо set %. Проценти кидаємо сюди. І звідси білу лінію з'єднуємо сюди. Ще можна створити одну окрему функцію custom event hide cast bar. Якщо тут ми включаємо цей progress bar, то ще одна функція буде окремо виключати, робити visibility hidden. Давайте ще раз отак зробимо. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, а тут будемо ставити hidden. Далі нам потрібно знайти в контент-браузері PUBG Player Anim Blueprint нашого персонажа. Відкриваємо цей Anim Blueprint. Шукаємо, самий головний у нас іде Blueprint Update Animation, там де ми перевіряли швидкість, чи він в повітрі, чи не в повітрі. І йдемо далі. Давайте ще раз візьмемо try get pawn owner. Перевіримо, чи він is valid. Так, ще раз перевіримо. Потім дістанемо з нього cast to bp character 1. Так, і якщо це дійсно наш character, то з нього ми можемо дістати is casting. Get is casting. Тобто ми можемо дізнатися, чи він зараз кастує. Зажимаю B, лівою кнопкою у нас з'являється branch. Так, якщо він кастує, і нам треба ще додати тут end boolean, ось така ще функція, так. І перевірити, тут права кнопка на вільному місці, пишу монтаж і шукаємо таку ноду, як монтаж get position. Так, тут нічого вибирати не треба. Тут ми дізнаємось, чи не швидкість, позиція монтажа більше, чим 0. Якщо воно більше 0, кидаємо сюди. І кастує. Тобто, якщо він кастує і наша позиція більше 0, тоді ми можемо включити полоску і змінити її процент. Значить, дивіться, із персонажа ми дістаємо функцію update cast bar. З'єднуємо сюди і проценти вписуємо ось тут. Монтаж get position. Звідси тягнемо на update cast bar. Ця функція вона повертає процент виконання цього монтажа. Ну, неважливо, який тут буде монтаж, воно дістане там від 0 до 1. Так, а якщо у нас не кастує або монтаж менше 0, то ми робимо що? Знову дістаємо з нашого персонажа hide cast bar і ось так от кидаємо сюди.
Але знаєте що? Зараз може, давайте запустимо, перевіримо. Кастуємо. Так, ну, начебто працює. Ситуація яка? Дивіться, якщо він кастує, то прогрес-бар змінюється кожен фрейм. А якщо персонаж не кастує, то ця функція також буде кожен фрейм визиватись. І щоб вона не визивалась кожний фрейм, давайте зробимо так. Звідси витягнемо do once. Ось так, do once. Тобто, коли він не кастує, ця функція виконується один раз. Але її треба буде ресетнути, збросити, так? Коли update cast bar ми скинемо сюди. Тобто, якщо він буде кастувати, то тут do once буде скидатись. Потім, коли він закінчить кастувати, один раз пройде ця функція, progress bar скриється і все. Більше сюди воно визиватись не буде. Тобто, щоб трошечки розгрузити саму систему. Давайте ще, знаєте що, тут полоска дуже сіра, і воно зливається з оточенням. Можна поміняти, знайти так, Style. Так, тут є Background Image. Так, і можна поміняти Tint, наприклад, на чорну або темно-сіру якусь таку полоску. Ось так, темно-сіру поставлю. Так, ну дивіться, так уже набагато краще виглядає. Тепер давайте перейдемо до налаштування підказок. В папці HUD створимо User Interface, Widget Blueprint, User Widget, підпишемо WebP, Tool, Tip, Skills. Tooltip Skills. Відкриваємо. Так, зліва знаходимо, значить, в розділі панель Scalebox. Ні, не Scalebox, а Sizebox. Так, Sizebox, ставимо тут його не Fill Screen, а Desired. Так, тут можна вибрати розміри 300 на 300, так, це тимчасово, потім я їх відключу. Далі кидаємо border. Кидаємо сюди border. Так, у бордера я налаштую brush color чорний, але альфа, ну, можна десь отак 0,5. Окей. Також можна включити, знаєте як, Draw as Rounded Box, Outline Settings, Rounded Type, тобто округлення країв, фіксований радіус. І ось тут corner радіус вписати, ну, нехай 10, 10, 10, 10. І тут, якщо ви побачите, так, приблизитесь, то будуть закруглені края. Так, Sizebox зробимо трошечки отак, поменше по висоті. Дивіться, я хочу розділити його пополам. Тут буде іконка, а тут буде текст. Щоб розділити пополам, це нам треба Horizontal Box. Шукаємо Horizontal Box, кидаємо на border. Потім в цьому Horizontal Box ми розділимо ще ось так. Давайте спочатку закинемо сюди Image. Horizontal Box Image. В Image можна поставити ось так по центру і задати розмір brush 64 на 64. Потім в border кидаємо, точніше в цей Horizontal Box ми кидаємо ще Vertical Box. Ось так, всередину Horizontal Box кидаємо Vertical Box, ось тут у нас. І потім у Vertical Box кидаємо два текста. Ось так, один текст і другий. Значить, перший текст у нас буде title. Ну, тут шрифт можна налаштувати. Так, ну нехай буде 20. І колір оранжевий. Ось так. А другий буде розміру 16
і білий колір. Потім, дивіться, у самої картинки тут підпишемо назву icon, image icon. Можна зробити падінг, наприклад, 10 пікселів, так, щоб навколо картинки був відступ. Так, і в самому horizontal боксі також можна зробити падінг. Так, зверху робимо 10, знизу теж 10. Ну, а тут начебто нормально. Також на текстові поля треба поставити isVariable і перейменувати їх так, щоб було зрозуміло, що це description буде, а цей буде title. Так, іконка. Іконку, до речі, можна також зробити Draw as Rounded Box. Так, Outline Settings, Fixed Radius. І зробити там скруглення по 5 пікселів, наприклад. Буде так, гарненько, акуратно. Ще такий момент. У іконки давайте поставимо Visibility Collapsed. Це для того, щоб, якщо, наприклад, буде підказка, в якої немає картинки, щоб просто текст зміщувався сюди вліво і все було добре, щоб не було білого прямокутника. Тепер перейдемо в граф і створимо кастомну функцію Add Custom Event, підпишемо Set Data. Тут будуть вхідні дані. Значить, в інпутах додаємо цей іконку. Так, іконка, це буде текстура 2D, Object Reference. Потім додаємо цей текст, підпишемо тут title. І ще один текст description. Так, тепер дивіться, так. Давайте title спочатку. Дістаємо title, set text. Ось цей текст, там де в скобках текст. З'єднуємо сюди і title сюди. Потім дістаємо desk, текст блок desk, set text. Сюди підключаємо desk. Ось так. Далі дістаємо іконку Get Image Icon. Але тут з іконки я хочу перевірити isValid. Якщо ми передали сюди якусь іконку, то йдемо далі і встановлюємо сюди іконку. Якщо нічого не передали, то далі нічого виконуватись не буде. Так. Ось так. З іконки дістаємо Set Brush from Textura. Так, текстуру підключаємо сюди в іконку. Можна, знаєте, як зробити? Можна тут натиснути крапочку, сюди з'єднати ось так. Ну, якось так. І тепер цю іконку Set Visibility Visible. Ну, коротше, тут ви вже самі налаштуйте, як вам зручно. Так, компілюємо і переходимо в наш WebP Main HUD. В Main HUD ми відкриваємо граф і шукаємо наш Event граф. Ці всі функції вже можна закрити, які ми відкривали. Нам потрібен Event граф. В Event графі шукаємо Event Construct. Це майже те ж саме, що і Begin Play у персонажа. Також нам треба буде створити змінні. Ось тут є Variables. І додаємо змінну tooltip 01. Tooltip 01 і тип його буде WebP tooltip skills object reference. Ось так. Створюємо ще 3 таких змінних. Раз. Tooltip 02. Потім tooltip 03. І tooltip 04. Ось так. 4 скіла у нас і 4 tooltip. Потім на Event Construct ми визиваємо таку функцію for loop. Ставимо first index 0, last index 3. Тобто 0, 1, 2, 3. Це виходить 4 рази. На loop body ми створюємо widget create
widget. Тобто ми його створюємо, вибираємо Tooltip Skills, і щоб покласти кожен створений віджит в окрему змінну, ми візьмемо звідси індекс і знайдемо таку функцію, як switch. Switch on int. А тут додаємо піни 1, 2, 3, 4. Тобто, дивіться, якщо індекс нульовий, то ми робимо так: tooltip 01 set і те значення, яке повертає функція. Тобто, коли ми створюємо віджит, вона повертає нам цей віджит. І ми його спавнимо в змінну tooltip 01. Set tooltip 02, set tooltip 03, set tooltip 04. Значить так, перший кидаємо сюди і з return value сюди. Потім другий кидаємо сюди, return value сюди. І третій сюди, сюди. Ось так. На дефолт, я думаю, не треба нічого підключати. Ось так. Окей. Тепер компілюємо, так? І переходимо на дизайнер. В дизайнері вибираємо, ну, нехай першу іконку для початку. Знаходимо розділ Behavior. Тут є скрита така вкладка Advanced. Відкриваємо, і тут є Tooltip Widget. Біндимо його на Tooltip 01. Також можемо змінити курсор, наприклад, не Default, а нехай буде Hand. Потім зі скілом 2 робимо те ж саме. Біндимо на Tooltip 2. Міняємо курсор на Hand. Скіл 3, курсор Hand. Біндимо на Tooltip 3. І скіл 4. Hand. Біндимо на Tooltip 4. Так, компілюємо. Ну, можна перевірити, і ми побачимо, що зараз ніяких текстів і іконок немає. Тому що ми ще не визиваємо ці функцію. Дивіться, ми створили функцію в Tooltip Skills setData, але ми ще ми її ніде не визиваємо, тому ці всі дані не заповнюються. Так, цю функцію треба буде визвати в нашого основного WebApp main HUD. В графі у нас тут є така функція setImages. Тобто, коли персонаж загружається, в нього створюються всі іконки, ми їх спавнимо на панельки внизу. І цю функцію можна спокійно використати для того, щоб заспавнити назви і іконки для тултіпів. Дивіться, іконку ми сюди вже передаємо, тому ми можемо зробити таку ж саму штуку, як ми тут робили, MakeArray. Дістаємо всі тултіпи сюди. Ось так, перший get, другий get, третій get і четвертий get. Так, тепер MakeArray. Додаємо ще декілька пінів і з'єднуємо їх послідовно. Потім ми дістаємо get copy, сюди індекс. Ось цей індекс, який ми дістаємо, кидаємо сюди. Потім з get дістаємо setData та функція, яку ми створили всередині тултіпа. Так, з'єднуємо сюди. І іконку ми вже можемо задати звідси, тому що ми вже іконку сюди передаємо. А от title і description ми сюди ще не передавали. Треба буде це виправити. Так, ну я зроблю якось так, щоб акуратно все було. Щоб тут лінії не переплітались, їх можна якось так вивести акуратно. Можна навіть і поверху. Чому б і ні? Давайте в setImages додамо ще два інпута. Це буде текст, title і description. Це відсовую. Title кидаємо аж сюди в title. І description кидаємо аж сюди в description. Ну, можна скомпілювати, перевірити. Коли наводимо мишку, ми бачимо, що іконка в тултіпа змінюється.
Це добре. Це чудово. Так, знаєте, що я замітив? У WebApp Tooltip Skills в дизайнері візьмемо ось цей Size Box і відключимо галочки ось так. Тоді він буде чітко вирівнюватись по розміру контенту. Ось так, вже більш акуратно. Далі давайте відкриємо BP Character і знайдемо той івент, де ми робимо Set Skills. Тут у нас всі скіли перечисляються і ми встановлюємо Set Image. Дивіться, тут вже з'явились Title і Description. Так, в Title ми можемо закинути назву скіла. Ось тут ми беремо Get Data Table Row, All Skills, Break as Skill. Так, відкриваємо тут Default категорії, Name. І ось цей Name конвертуємо to String, а String автоматично конвертується to Text. Можемо зараз перевірити це все, щоб все працювало, а потім продовжимо. Так, ось дивіться, все працює Fireburst, Lightning, Fireball. Тепер треба буде опис, але у нас в скілах немає опису, ми не зробили його. Давайте перейдемо в папку Skills, відкриємо структуру скіла. Тут у нас є name, іконка і так далі. Давайте додамо сюди description. Description це буде текст. І можна його перемістити якось, ось так схватити за цю полоску і перемістити, наприклад, після name. Зберігаємо. Тепер в DT All Skills. Так, ось у нас DT All Skills. Fireball, Lightning і Fireburst. Значить, Fireball можемо написати Launch Fireball to Target. Так, ну, назву і опис ви вже самі тут впишете, я думаю. Launch Electricity to Target. І Fireburst. Mini Fireballs. Launches. Ну, якось так. Можете придумати свої описи. Переходимо в WP Character. Там, де Get Data Table Row, Break as Skill. Дивіться, у нас з'явився Description. Ось він, Description. Так, щоб воно тут все не перепуталось. Закидаємо його в Description. Компілюємо, зберігаємо, перевіряємо. Ось дивіться, опис змінюється, все чудово. Переключається, кастуємо, полосочка біжить. Обов'язково для підтримки українського контенту підпишись, постав лайк, напиши коментар. Можеш розіслати друзям, які цікавляться геймдевом. І до зустрічі в наступних відео.